Учні початкових класів 92-ї школи в очікуванні свята. Відкриття незвичної бібліотеки – перший етап казкового лабіринту. Сьогодні я хочу, щоб ви подорожували зліва, а у цьому допоможе наша UR-бібліотека. Вважаю UR-бібліотеку відкритою. Її відкриття відбулося в межах конкурсу «Кращі інклюзивні практики України». Діти такою новинкою зацікавлені. Нова бібліотека. Сканірувати книжки і читати себе на телефоні. Вчителі кажуть, за допомогою сучасних практик сподіваються залучити дітей до читання. Адже навіть під час перерви дитина може прийти до бібліотеки, відсканувати код і все, можна читати. Сучасні діти, вони всі з гаджетами, зацікавити його книжкою ми змогли тільки таким креативним способом, як QR-бібліотека. Вона змінна, локації будуть змінюватися, тематика і так далі. Тобто ці книжки рекомендовані для учнів перших-четвертих класів початкової школи. Інші елементи казкового лабіринту – майстер-класи з виготовлення книжок-саморобок, створення героїв для пальчикового театру та малювання за допомогою цікавих технік. Роботи мочалкою фон робили. Кисточкой, ствол дерева и цветы вы как делали? Чем? Ушними палочками. А провести корекційні заняття для учнів з особливими освітніми потребами допомагають тварини. Особливістю роботи корекційної з нашими здобувачами освіти з особливими освітніми потребами є застосування інноваційних технологій, а саме арт-терапія, енімал-терапія, казкотерапія. Це дуже розкриває таланти здобувачів освіти, допомагає їм самовиразитися, розвиває когнітивну сферу діяльності. Ігрові елементи в освітній процес інтегрують щодня. Вчителі кажуть, під час таких цікавих занять діти завжди реагують по-різному. Та наприкінці результат очевидний – дітям подобається. Коли вони відвідують, наприклад, ті ж майстер-класи з малювання, наша задача не навчити їх малювати чи не навчити їх ліпити. Наша задача їх розвивати як особистість, щоб він зміг самовдосконалюватися, бачити, що він такий же, звичайна така ж дитина, як і інші. За словами педагогів, перебування дітей з особливими освітніми потребами в звичайній школі поряд з однокласниками сприяє їхньому розвитку. Корекційно-розвиткова робота – це робота кропітка. Навіть іноді після року та двох може не бути ніяких результатів. Але ж воно все поступово накопичується, та на третій-четвертий рік ми бачимо, що не даремно працювали з цими дітьми. Результати обов'язково будуть. Анастасія Халецька, Андрій Снісаренко, ТВ5.